Безпека дорожнього руху за межами міста – відтепер відповідальність дорожньої поліції. Зараз на трьох основних автошляхах області працюють близько 15 інспекторів з управління патрульної поліції, каже Павло Карманов. М-18 Харків-Симферополя, Лушта-Ялта, М-4 Знам'янка-Луганське-Зварине, Н-11 Дніпро-Кривий Ріг-Миколаїв. Також знаходяться екіпаж на стаціонарному посту Новомосковський та стаціонарний пост Криничанський. Основна мета, основна задача цих автопатрулів дорожньої поліції – це виявлення правопорушень на автошляхах, слідкування за дотриманням правил дорожнього руху, оформлення ДТП, які стаються на цих ділянках доріг, надання допомоги учасникам дорожнього руху та виявлення автомобілів, які знаходяться в розшуку або в угоні. За словами начальника відділу зв'язків з громадськістю патрульної поліції в області, інспектори дорожньої поліції, як і патрульні, зможуть зупиняти водіїв та оформлювати постанови. Є 4 автопатрулі, які в русі, так би мовити, патрулюють, так вони рухаються по трасах, виявляють правопорушення, слідкують за тим, щоб нічого на трасі не сталося. Є 2 стаціонарні пости, ось саме там стаціонарно несуть службу, патрульні власне перевіряють, автомобілі зупиняють, якщо є там підозра. Михайло мешкає в Дніпропетровській області і регулярно їздить до Дніпра у справах. Чоловік має 12 років водійського стажу і каже, дорожня поліція необхідна, бо після ліквідації ДАІ на трасах побільшало порушників. Контроль – це було намного жорстче, контролювалися, вони стояли практично на кожному повороті. Но когда было ГАИ, ну это, в принципе, был неплохой вариант. На сегодняшний день была создана полиция, и я считаю, что она необходима. Необходима, потому что контролировать дорожное движение может только она на сегодняшний день. Если бы ее не было, то я считаю, что это был бы полный беспредел на дорогах. Михайло декілька разів на рік виїжджає до країн Європейського Союзу. Каже, там дорожнім патрульним допомагають засоби відеофіксації порушень. Патрулі, да, бувають там, но очень редко. Все контролируется за счет видеонаблюдения. Есть общий пульт, на который приходят все правонарушения. Все фіксується, все фотографуються, номера, скорості. Екіпажі дорожньої поліції, що працюватимуть у режимі патрулювання, зможуть зупиняти порушників, поки що не маючи приладів для фіксації швидкості, каже Павло Карманов. Якщо вони виявлять правопорушення, то в який спосіб це буде зроблено, це вже трошки інше питання. У них немає підстав більше, ніж 9 причин для зупинки, які прописані у законі про національну поліцію. Павло Карманов додав, що дорожня поліція буде поступово збільшувати кількість екіпажів та географію патрулювання доріг області. Зараз триває набір поліцейських. Руслан Хохлов, Артем Коваленко. Новини 51-го.